Сейчас мы уже встретились в аэропорту. Наташа, Инна, я. Наташа с Инной впервые в аэропорту. Инна, как твои впечатления? Ну, словами не передати, дівчата. Справа в тім, що доїжджала до Борисполя, дійсно сльози на очі наверталися за те, що це завдяки компанії і перший раз. Ну, я тепер точно не зупинюся, однозначно тільки вперед, подорожувати, але вже не сама, з командою і з візою. Наташа, как твои впечатления? Емоції супер, зашкалюють, нас вже багато, тому не опускайте таку можливість безкоштовно подорожувати, повірте, це круто і ми вам це покажемо. Друзья, от нас вам большой привет. В аэропорту очень много наших орифлеймовских коллег, партнеров. Это те люди, которые поверили. У нас будет 2 рейса, и больше, чем 2000 людей будет отдыхать на этой конференции. И в следующем году давайте отдыхать будем вместе с вами.